Взагалі по розподілу залишків по селах, ми так і говорили на новий сес, що добре би було нам зібрати лише бюджетну комісію, старості і так далі. Але вийшов з пропозицією один наш колега депутат, ну і вирішив подати такий проєкт рішення, дав розрахунок, відповідно не покликав старості. Та і до голови з ним не прийшов. Тому я ваше зауваження сприймаю, так, і якби голова організовував цей процес, проблем би не було взагалі. Так, але оскільки проєкт рішення подав хтось інший, більшість депутатів, я так розумію, собі погодило, що так воно буде, тому питання зараз стоїть таким чином. Виходить, що це позачергова сесія. В принципі, я був проти винесення цього питання на сесію. Тільки включив його в порядок денний, як ініціатор позачергової сесії, для того, аби не загострювати питання. Та? Хоча, ну, і то не виходить. Але, ще раз кажу, чисто з доброї волі, та зрозуміння, і щоб не загострювати, щоб знайти порозуміння, я його включив в порядок денний. Хоча я не згідний з тим, як воно було внесено там і обговорювано. Недостатньо. Це я розумію і про це я говорю. І прошу на наступний раз Володимир Васильович і всіх інших депутатів, ініціаторів це враховувати. Василь Пантелеймонович, я повністю поділяю вашу турбованість. І вже сказав і повторю ще раз. Я був прихильником, аби це було в ширшому колі. З старостами і з депутатами усіма, а не тільки в форматі бюджетної комісії.